Про пані Пелосі та про ситуацію навколо Тайваня далі будемо говорити із Тарасом Симонюком, експертом-міжнародником. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, фігура Ненсі Пелосі в американському політикумі. Наскільки вона вагома? І яка, на вашу думку, насправді була мета візиту спікерки Палати представників Конгресу до Тайваня? Тут було, я думаю, один з основних меседжів показати, Америка повертається у велику політику, у велику глобальну політику і не боїться нічого. Тобто американці повертають свою цю таку стару модель всевладдя і того, що вони нікого не бояться, навіть, скажімо, другої економіки світу в сьогоднішньому часі. Тобто, пригадуйте, були моменти, коли американці критикували за ганебну кампанію в Афганістані, коли було потрачено великі гроші, і фактично все розвалилось на очах в лічені дні. Зараз Сполучені Штати повертають собі ось цей таке реноме найсильнішої країни світу. І я думаю, що в візиті Пелосі тут є дуже багато більше символізму, аніж якоїсь такої конкретики. Так, символізм, самі візити до Тайваню, це ж завжди є символ певний, так? І Сполучені Штати визнають Тайвань як китайську територію, так? Тобто тут, в принципі, але їм нагадують, що так як ви поводитеся, скажімо, ми не можемо відпустити Тайвань, тому що ви всіх переріжете, там переб'єте, так? Тобто це як острів свободи. Абсолютно, всі вже бачили Гонконг, що було з Гонконгом. Власне, заяви Ден Сяопіна про те, що коні скакатимуть, а люди танцюватимуть, вони справджувалися, ну, не дуже довго відносно. Так, тому це радше дуже такий глибокий великий символізм, і він був потрібен демократам найбільше, тому що якщо мислити категоріями холодної політики, то очевидно тут вибори не за горами, і вони бажають їх виграти, очевидно, в Сенат, а потім президентські вибори. І треба ж показати, що ми після Афганістану ми повертаємо собі таку от славу сильної країни, і Україна в цьому пазлі теж є дуже сильним, як кажуть, звеном. Тобто надання Україні далекобійної артилерії, потужної зброї, це і теж знак того, що Сполучені Штати повертаються в глобальну політику, де сила теж має значення. Тому багато символізму є, який, очевидно, зараз на користь Сполучених Штатів Америки. Але тут цікаво, якою буде відповідь Китаю. Я не думаю, що це буде глобальна війна, і навряд чи вона розпочнеться вже і одразу. Ні, Китай до цього не піде. Може бути така затяжна відповідь. По-перше, може бути блокада острова Тайвань. Можуть бути знижені дипломатичні зв'язки, дипломатична комунікація Китаю з американцями. Можуть бути додаткові санкції. Так? Тобто, може бути, війна перейде в площину економіки, торгівлі. От, власне, дивіться, насправді ми зараз розмовляємо про двох найбільших торгових партнерів. А як буде розвиватися ситуація з торгівлею, якщо почнуться тертя між США та Китаєм? Ну, дивіться, найбільша область, очевидно, це сучасні технології, інновації, так, штучний інтелект. І в цьому плані в деяких секторах китайці набагато сильніші за американців. Навіть поговорячи, ще повертаючись до часів Дональда Трампа, це була одна з ключових вимог Трампа повернути економіку виробничі потужності Сполучених Штатів Америки з Китаю на континент, та тобто до США. І це теж є глобальна така відповідь. Чому до дві країни залежить? І саме тому вони не будуть воювати між собою. Їм нема що. Бо якщо розпочинається велика війна між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, це означає, що це удар по всій світовій економіці. Найперше, ми давайте пригадаємо, до яких наслідків глобальної економіки привів фактично ковід. Так, а якщо це війна на знищення, то очевидно, тут рахують гроші, а не якісь певні там ефемерні здобутки. Тим більше в історії Китаю є теж гіркота поразок, і вони не хочуть цього повторювати. Та й вони, зрештою, я схиляюся до думки багатьох експертів, не до кінця ще готові вести глобальну війну зі Сполученими Штатами Америки. Так, вони переважають в силі, але Китай – це не є Росія, яка бездумно використовує. Китай – це зовсім інша цивілізація, інший тип мислення, ставлення до життя. Це є своя цивілізація, повторюсь, так? Тобто це є особливе сприйняття, світогляду і так далі. Тому потрібно дуже добре знати китайську філософію, щоб розуміти, чому саме
процес відбувається таким чином. І в мене немає жодного сумніву, що цей от очікування і побоювання, страх того, що може розпочатися між найпотужнішими державами світу війна, вона перейде більше в економічно-торгівельну, десь санкційну політику. Все-таки, я думаю, незадовго буде блокада самого Тайваня. Тобто буде йти боротьба саме за захоплення ринків своєю технологією. Так, адже Тайвань відомий своїми напівпровідниками. Тобто це була країна, в якій вироблялися практично всі найсучасніші електронні засоби. Так, тобто це і до смартфонів, це і до керованих ракет, які Росія, зрештою, сьогодні використовує проти нас з вами. Це поставить, скажімо, може поставити під, ну, умовно, там, такі серйозні економічні падіння, так, зокрема, самого Тайваню. Але, ну, світ зараз йде в таке от переформатування. Тут ми маємо бути готові до цього. Ну, і, звісно, Китай буде намагатись захопити нові ринки, витісняючи американців. Тобто ми не будемо бачити глобальної війни, ми будемо відчувати її в своїх гаманцях. Скажіть, будь ласка, якщо цю ситуацію, на цю ситуацію подивитися крізь призму війни в Україні, чи існує ймовірність, що з огляду на скандал і тертя зі Сполученими Штатами, Китай змушений буде шукати союзу з Росією? І відтак, що це може означати для нас тут в Україні? Китай не буде шукати союзу з Росією, але може підтримувати деякі проекти, так звані антизахідні проекти. Так, Росія потрібна Китаю суто як ресурс дешевих енергоресурсів. Китай не сприймає Росію як союзника. Це інша взагалі. Китай має свої смаки на території, так, які знаходяться на теренах Сибіру. Тому Росія буде проситися в союзники до Китаю, буде просити. Вона розраховує, зрештою, в плані дії санкцій західних, вона розраховує, що Китай буде альтернативою цих же електронних систем, цих же, скажімо, інновацій. Тому що Росія свого нічого не має. Вона має тільки газ, нафту, корисні копалини, які продає за гроші. І тим самим ці кошти використовує на купівлю технологій. Тому, я думаю, в цьому плані можливо говорити про якийсь союзництво. І Китай буде, ну так буде, знаєте, на зло Заходу, на зло особливо Сполученим Штатам Америки, підтримувати антизахідні проекти. Що нам робити? Ну, дивіться, нам найперше потрібно мати посла свого в Китаї. Ми не маємо вже півтора року свого посла. І таким чином ми розуміємо, що про які можна говорити переговори серйозні з Китаєм, коли немає свого посла. Пане Тарасе, я навіть більше додам. Якщо дозволите, знаючи трошки ситуацію, навіть не лише посла. Нам потрібно створювати школу китаїстики, тому що розуміння про Китай дуже, ну скажімо так, обмежене. У нас є експерти, мої колеги, які дуже добре розуміються на Китаї, тобто їм би тут вартувало говорити саме в цьому ефірі, як на мене. Але, очевидно, з цього треба починати. В нас є посольство Китайської Народної Республіки в Києві, в центрі міста, біля Маріїнського парку. Але в нас немає свого дипломатичне представництво є, але немає найвищого представництва. Тому це перша ланка. Це наша постійна така от хвороба. Ми не маємо дипломатів. От школу дипломатів потрібно розвивати. Очевидно, це має бути послом в Китаї, має бути людина, яка знається на цьому регіоні, яка знає мову. Це би було просто ідеально. І після цього можна будувати довготривалі зв'язки. Адже Китай – це є, нагадаю, друга економіка світу. Нам в цьому протистоянні нам не потрібно ставати на чиюсь сторону. Нам лише потрібно попереджати, я думаю, бути арбітром, щоб Китай і Сполучені Штати не перейшли червоні лінії. Тому що ми, українці, ми знаємо, що таке війна. І ми не бажаємо цієї війни, скажімо, і Китаю, і Сполученим Штатам Америки. Я думаю, що країни знайдуть порозуміння, але все-таки тертя між ними буде, але більше в такій торгово-економічній площині. А як вважаєте, чи варто Києву вибудовувати якісь відносини з Тайбеєм, наприклад, відкривати представництво якесь дипломатичне Тайваня тут? Буде складно, тому що очевидно, китайці це сприймуть як негативний крок. Я би уникав зараз якихось різких рухів. Так, найперше, я би будував дипломатичні зв'язки, поглиблював би дипломатичні зв'язки з Китаєм. Адже це не є остання країна для нас. І китайці мали свої інтереси в Україні і колись навіть інвестували в аграрку. Були проекти, які з китайцями можна було робити. Розумієте, ми країна, яка має шукати працювати
працювати в різних векторах світу. Так, географія нам в цьому плані дозволяє. Після завершення війни буде більше можливостей. Але зараз, очевидно, ставати на чиюсь сторону, ну, я думаю, було б не зовсім правильно. Тобто наша позиція зараз найкраще просто утриматися, дотриматися нейтральної позиції, правильно? Наша позиція дуже чітка – попереджати дві сторони про недопущення війни. Тому що ми знаємо, що таке війна і до яких наслідків вона призводить, на жаль. Абсолютно. І це є основний меседж, який має, який, я переконаний, дипломатія може і повинна говорити. Українська дипломатія, маю на увазі. Пане Тарасе, я вам дякую за ваш час, за цю розмову і особливо за оцю останню думку. Вона була, вона є дуже цінною. Я вважаю, що це цінний, знаєте, сухий твердий залишок нашої розмови. Дуже дякую. Дякую вам. З нами на зв'язку Тарас Семенюк був, експерт міжнародник. Дякую, гарно.